ж, ось і добігають кінця наш турнір West Ukraine Open 2017, який відбувся у місті Львові. Повітаємо усіх танцюристів, вітаємо, зокрема, клуб «Талісман», а також наших улюблених танцюристів Юру та Андріану з перемогою. Що найбільш цікаве, тиждень тому вони перемогли у турнірі «Чемпіонат України 2017 серед студентів». Вітаємо вас! І хочу вас запитати, які ж чинники, що вас приводить до того, що ви виграєте у турнірі? Перш за все, ми хотіли подякувати нашому тренеру Загребіні Ані Олександрівні, яка кожного дня працює над нашим танцем і допомагає нам покращити його. Також нам дуже допомагає взаємодія в парі та наша спеціальність. Потрібна обов'язкова наснага в танці, любов до танцю, щоб тільки це заставляє нас займатися кожного дня ще більше і більше. Дякую, Юрій Андріанов. Які ж ваші наступні плани, що ви плануєте в подальшому? Там у нас є листопаді цього року турнір, на який ми збираємось поїхати. Дякую вам, Юрій Андріанов. Бажаємо вам успіхів все найкращого. Що ж, а ми бажаємо успіхів і натхнення усім танцюристам і тренерам.